все-таки справді ми всі працюємо командою, працюємо разом, разом з Вікою Сюмар, яка зробила надзвичайно багато для захисту свободи слова, засобів масової інформації. Я пам'ятаю, як складно було прийняти перший закон, коли ми забороняли спочатку пропагандистські російські фільми і серіали, а потім взагалі фільми і серіали країни-агресора, які вироблені після початку цієї агресії. Нам здавалося, що це неможливо, що ми не можемо відірватися. І тільки от Арсеній Петрович, В'ячеслав Кириленко казали, робимо, робимо, і ми це обов'язково зробимо. І країна стала іншою, почало зніматися українське кіно. Потім ми цей український фільм підтримали. Потім ми підтримали пакет законів про декомунізацію. І це не лише закони, які змінили назви наших вулиць і знесли пам'ятники Леніну, про яку Арсен Аваков в своїй книжці написав. Це і закони про відкриття архівів КДБ. Це доступ до нашої історії. Це зміна нашої історичної політики. Ми будемо продовжувати це робити. Є ще один закон, який я абсолютно переконаний, ми повинні прийняти і не повинні цього боятися. Це закон про захист української мови. Закон про українську мову як державну. Проект цього закону готовий в нашому комітеті. От я переконаний, не потрібно боятися закону про мову. Бо закон про мову – це не є неповага до меншин. Це повага до себе, а через себе – повага до меншин і до всіх, хто живе в Україні.